Всім привіт! Я Стів, і сьогодні ми будемо вчитися рахувати машини. Зараз я піду до машин, які ми знайшли в минулій серії, і порахуємо машини. Ай, зомбі! Треба вбити зомбі. Убили зомбі. Пішли по машини. Пішли. Я прийшов до машин і зараз будемо їх рахувати. Почнемо. Одна машина. Дві машини. Три машини. Одна машина, дві машини, три машини. Всього вийшло 3 машини. Ура! Ми порахували машини.